Зараз ми поговоримо взагалі про науку і різноманітні експерименти. Для дітлахів. До речі, для мене в дитинстві дуже не вистачало у шкільній програмі таких цікавих, яскравих експериментів. Про все це сьогодні нам розкаже наша гостя. Хто саме? Давайте дізнаємось. Наталія Шостак. Вчителька, має вищу педагогічну освіту, працює у технічній лабораторії. Також викладає у Старобіловській школі 1-3 ступенів на Всеукраїнському фестивалі освітніх інновацій та сучасних технологій. Її учні ввійшли у десятку кращих серед 65 команд. Захоплюється вивченням мов та знайомствами з цікавими людьми. Наталія, добрий день. А розкажіть, будь ласка, як взагалі хімічні експерименти впливають на розвиток дитини? Взагалі дослідження та дослідницький такий попит дитини на щось нове, не тільки хімічні експерименти, фізичні, а взагалі те, що тато, мама вдома кажуть, не можна, не треба, не чіпай, бо це буде боляче. Це взагалі приводить до цей дивовижний вивчення, цей дослідницький інтерес дитини, він проявляється дуже з маленького віку. І це сприяє кращому розумінню взагалі життя, оскільки ви уточнили хімічний, фізика навколо нас, а хімія присутня в нас. І те, що ми вживаємо, те, що ми бачимо, те, що ми можемо пояснити, те, що ми можемо зрозуміти, ця наука, вона присутня навкруги. Ну, от щодо зараз навчального процесу, як я вже казав, то в школі в нас не було ніяких цікавих, яскравих експериментів. Все проходило так, підручник, самостійна робота, контрольна робота. Все, нічого такого яскраво не робило. Як зараз? Зараз в звичайній школі? Так, зараз в звичайній школі. В звичайних школах це залежить від вчителя, оскільки майстерність вчителя на уроці є до розвинення того інтересу, цікавості дітей до цього свого предмету. Якщо вчитель боліє своєю наукою, то і діти з радістю ходять до нього. Адже якщо цікаво, то і вивчаємо. Проблема заключається в тому, що більшість дітей не розуміють, а далі куди з цією наукою і що робити. А для себе багато дітей цікавляться і займаються. Розкажіть, а що далі? От як можна цю науку інтерпретувати в наше життя в дорослому віці? Можна досліджувати, пояснювати, а взагалі як вивчення всіх наук, до яких відносять, як математика, хімія, фізика, це алгоритми усього. Дисциплінованості, зручності побуту, знаходження себе в житті. І це буде таким гарним поштовхом до дитини знаходження себе в житті, оскільки він може не інтеграл розрахувати вже 30 років, який він не потрібен, якщо він став істориком, а взагалі те, що знання дають базу розвиненої людини, освіченої. Ну і взагалі зараз, все ж таки повертаючись до шкільної програми, вона передбачає якісь там експерименти, експериментальні уроки? Чи все ж таки теорія, практика? В школі зараз є поновлення набори Ейнштейн, такі сучасні, але передбачають вони залучення більш айтішного компетентного вчителя з інтермедійною дошкою, проєктором, комп'ютером у кожної дитини. Проте у дітей є гаджети, які теж можна залучати, незалежно від наявності, чи є то чи інший пристрій, прилад в кабінеті. Тому, в принципі, якщо вчитель хоче, то це можна зробити. Розкажіть, а з якою віковою категорією дітей ви працюєте? В загальноосвітній школі я працюю 7 класу, фізику викладаю з дітьми. В студії «Ліга роботів» в лабораторії, в технічній лабораторії. Зараз експериментарію, який ми відкрили напрям, це діти приходять з 5 років. Ну, тобто для таких дітей, а чи не зарано їм ще, от, наприклад, там, з вогнем якісь робити, чи з хімікатами якісь експерименти робити? Але ж це вибір батьків і дітей. Ми пропонуємо, а люди вибирають. Ну, але все ж таки, от, якщо говорити так, то це рано чи ні? Рано чи ні? Таке складне питання, оскільки свідомість дитини... Чи є усвідомлення дитини, що вона дійсно це зробила, а не просто там їй сказали, поклади оцю штуку в цю штуку і цю штуку в цю штуку? Нема штуки, є інженерне знання, є поняття пробірка, є мірний циліндр, є поняття те, що ви робите, кількість мілілітрів заберете. Не можна штуку в штуку, бо це приводить до дитячості, до іграшковості науки. Це цікаво, але ж воно до певного часу, якщо не приводило до проблем. Дітям не зарано. Свідомість
просинається, як у мене дідусь казав, оце я запалив сірник, іди торкнись. І ти розумієш, що не можна торкатись того сірника, бо буде боляче. Оці рецептори, які опалюють наші пальчики, вони до мозку. І далі вже пішов той алгоритм, що не можна, ти розумієш, що є обережно, акуратно, і тому вже ти того не робиш. Тому треба пояснювати дитині, не забороняти, а пояснювати, як робити правильно, щоб не приводило до лиха. Угу. Ну і якщо, наприклад, як виявити, чи дитині сподобалось, чи не сподобалось, коли вона хоче ще прийти, чи хоче вдома спробувати щось зробити? Ми цей напрямок в технічній лабораторії Ліги роботів провели вже місяць. І спочатку намагалася зробити тільки один раз на місяць, ну не на тиждень. А вийшло, що діти вже тричі, і вони є такі діти, які не уходять. Вони йдуть на кожен наступний, записуються. І якщо пропонували спочатку тиждень один напрямок, наприклад, там про густину, і граємось цілий тиждень тільки з густиною, то зараз на кожен урок я вже готую якийсь фізичний науковий термін, якийсь напрямок, і оскільки діти різні, діти хочуть одне і те ж саме, вони вже не хочуть бачити. Тому постійно щось нове. Пані Наталі, ну вони ж, коли приходять до вас, вони всі все ж таки там дотримуються правил безпеки. Звичайно. Всі вони там перчаточки витягають, все втягають, все необхідне, весь необхідний захист. Якщо вони вдома, от коли нікого там залишили їх там на 5 хвилин без нагляду, якщо вони вдома от, захочуть там погратися з сірниками чи чим, це безпечно чи ні? Сірниками погратися вдома? Можна награти. Я вчитель, я навчаю, а батьки виховують. Тому, будь ласка, дивіться за своїми дітьми і не можна їх залишати. Що значить, залишили своїх дітей самостійно 5 рочків сірниками вдома? А от розкажіть, а які взагалі є правила безпеки, такі ключові, що треба обов'язково пам'ятати? Якщо ви взяли сірники до рук? Ні-ні-ні, взагалі, ми вже про себе розповідаємо, можливо, він в дитинстві там сірниками бавився. Ні, взагалі, от якщо дитина маленька хоче зробити експеримент, навіть на вашому занятті, які є правила безпеки? Дитина маленька на моєму занятті, ну, є дисциплінарний варіант. Якщо ви прийшли, то ви слухаєте те, що ви розказують. Не можна самостійно щось там бавитись. Да, пам'ятаєте, як всі в школі, да? Вправу провірку наливаємо зліва і нікому в разі не навпаки. Всі ж робили навпаки, усім весело, все урок зірвався. Такого тут немає, оскільки батьки це платять гроші, і вони розуміють, що щось хочуть не тільки зайняти свою дитину, чомусь навчити. І тому виходить, що не можна бавитись, ну, хоча тенденція дітей, може, вона дисциплінує, оскільки більше дітей приходить батьків, яким в житті все дозволено і можна за гроші. А ось тут є позиція, звичайно, вчителя, тому що є, ви прийшли до мене на цей урок. І якщо ви хочете навчитися, щоб було все гарно і вийшло так, як правильно, і ви зрозуміли, чому воно так відбувається, треба слухатись. Тобто, все ж таки, я так розумів, що дітлахів самих до експериментів не допускають. Їм їх демонструють діти виконують, але безпечні. Ага, виконують, але безпечні. З доглядом вчителя вони виконують небезпечні. Ага, зрозумів. Вони зараз ми можемо попробувати. Виконувати небезпечність. Ну, і, до речі, так, перед цим всім, давайте все ж таки розкажіть, які засоби захисту мають бути. Ми у нас бачимо, є окуляри є. Так. Оскільки, якщо ми працюємо з вогнем, то у нас є трохи жарознижуючий фартух. Ага. Вдягаємо його. Вдягай, Юлія. Буду сьогодні таким помічником, так? Дякую, Гордій. Ти допоможеш мені? З фартухом, давай, так, допоможемо. Так, наберу. Якою стороною? Так, так, давайте цією стороною. Давай. Зараз, бачите? Складна схема. Ну, це так, це організаційна частина, яка займає певний час взагалі. Оскільки діти бавляться, і є той фартух, який, якщо рідина, то той не промокає, цей жара дотримуючий, так, щоб було все добре. Але це дійсно необхідні речі, тому що ну, якщо ви хочете, відкритий вогонь не в нашій студії. Так, зараз треба трохи мікрофон нам перенести. Оп, все. Я одягла рукавички. Якщо з вогнем, то одягаю я і інші. Ага. А якщо, ну, давайте не будемо з целофаном. Краще. З вогнем. Вони присутні, якщо є іншого вида досвіду. Ага, ну давайте сюди покладемо. Нехай. Це у нас може одягнути Гордій, і він буде надмухати на скульку. О, давай, Гордій, буде що робити. Він теж такий буде небезпечно так, забезпеченим, так? Так, до речі, що ми з вами будемо сьогодні виконувати? Який експеримент? Ну, той, який захоплює, да? От той вогонь, який завжди, як людина може дивитися тричі на вогонь, на воду і на те, як працює чужа людина, да? От, на працю іншої людини.
Дітей теж захоплює вогонь. І бесіда нашого експерименту, скажімо так, що горить майже все. Від рідини до твердих сполук. І твердих. Можна з дітьми на експерименті розмовляється, що три стани речовин, які існують, газ, тверда частина і рідина, вони можуть бути різної густини, різної консистенції, твердий, це може бути пресований матеріал ще. Оці елементи, вони всі складаються, нашаровуються із кожного року постійного, один на один. Ніхто ж не дає, я ж не розповідаю їм про квантову фізику і про елементи мімозоні, в пімозоні, в енергетичній рівні. Це те, що не можна побачити, не отримати, не пощупати, не облизати в інших випадках. Таке теж буває, да. Хто б знав, що акварель медова, вона жовта сама солодка. Кажеш, їм жовта не можна, а вони вже її там червону-жовту з'їли, бо вона начебто як схожа з дитячою ягідкою, яка вже созріла, да, там поспіла. І тому... Ну що, давайте вже почнемо робити? Да. Що вже хочеться хімічити. Ти сірники бачиш? А, Юлія, ось, так, єсть, вона сірники. Тримає сірники. Я боюсь, да, обережно. Ні, не бійтесь. Дистанцію. Да, тримає краще гордій, бо я... Да. Що ми зробимо? Ми покажемо, що є рідина. Я її залью. А що це за рідина? Спиртосмістка. Далі ми покладемо сухий спирт, як твердий елемент. От зі школи сухий спирт, пам'ятаю, його, він у нас був, ми його подивимося. А потім ми подивимось, порівняємо два пресованих твердих елемента. Це у нас аспірин. Ну, може, не треба так всім розповідати, що ми робимо, щоб не знали, що зробити, да, спочатку. Бо як почнуть? Ну, вони почнуть, вони знають інколи більше, бо вони такі деяким часом продвинуті. І один цей знизу. І побачимо, порівняємо, який з них більше і гарніше буде палити. Ага, давайте я пробую. Давайте це приберемо, давай. Так, сюди. Допоможеш нам. Ага, а що маю я робити з сірниками? Якщо ви взяли сірники до рук, ага, то тримаєте сірник за край. І обережно, але... Впевнено, якщо ви вже взяли, то ви робите. То вже робити треба. Да, мій бік виходить, ага, але ж так обережно, так, в інший. Сюди. Від себе ви намагаєтесь підпалити. Підпалює ось це, так? Да, можете сухий, або сухий, або мокрий, вологий, рідинний, ага, спирт наш підпалити. Чик, зараз. Юлія, ти колись сірниками взагалі? Обережно. Все зараз буде, Гордій. Ти будь впевнений. Я не дуже впевнений зараз. Може краще інший сірник? Взяти. Ну, у нас дитячі сірники, тому все це можна. От, я бачиш, він образився. Підпалюй білу велику, ага, таблетку. Підпалюйся, будь ласка. Я правильно так підпалюю з ним? Ну, ви намагаєтесь, ви ж бачили, він вже горить. Він вже горить. Ага, все більше а не тепер потрібно, можна підпалити саму основу. Отак? Угу. Все, я підпалила її вже, чи ще треба бути? Пальці, дуже обережно. Так, все, я сюди так кладу. Так, Юлія, бачимо, у нас було твердий пресований та пігулки, да? І чому утворилась вода? Під час горіння, оце пояснюється дітям, що не все, що тверде, не вмісту, немає певного якогось там елементу, який не можна, або він, звідки вона взялась, чому вона утворюється, чому вона кипить, чому випаровується. Оце наочно те, що в нас може відбуватися, діти бачать, що твердий елемент і горить, і він піднімається, там от змінюється положення. Так. Щось кипить вже. Так. А кипить, бачите, ви бачите, да, рідина нижче, це вже той спиртозмісткий елемент запалився, який Юля не могла спочатку підпалити, знайти його, пальці вже на нігті, там є педагогічний, професійний треба нігті одразу всі прибирати. Ну немає, да, учителів майже немає у практик. Мені чомусь на вулкан схоже, знаєте, воно. Ну це називається фараонова змія, оце виверження, да. І в зрівнянні падає ще один сухий. Так, ще один сухий спирт. Я в рукавицях, все добре. Да, тобі можна. Я як вчитель. Насправді, як справжній вулкан. Ну, діти, захоплені дітей, вау, воно росте, да? І це можна ж не тільки з позиції вогню передавати, показувати. Це ж можна зробити, як той вулкан сода і уксус, да? Коли воно виверження йде у рідині. Діти теж, о, воно змінюється, вау, воно росте. Це порівняння, щоб орієнтувались. Цей попіл буде
там хімічна спалука утворюється велика. Для якщо приходять старші діти, можна писати на фліпчаті, на дошці формулу, хімічну формулу. Це наука, яка так граючись. Закладаються елементи, які, в принципі, відбуваються у всіх. Воно під час горіння окислюється киснем, да, і далі воно відбувається певні реакції. Для порівняння... Так, сірники горять у нас. У нас дитяче все, тому бачите, що якщо довго не бавитись, то все у нас виходить спокійно. І горить знизу рідина. Видно? Зараз нашим телеглядачам треба також це побачити. Угу. Ось воно знизу теж горить. І бачите, знов дві пігулки знизу теж виростають, але вони йдуть обідковим таким наростом. Ага. А верхня зростає, виростає таким великим суцільним. Дітям нові слова в п'ятирічному віці – суцільний. Одношаровий. Такі граючись, вони от приходять під таким, ну і намагаюся після кожного уроку давати ж якийсь елемент додому самостійно, щоб або зробіть і викладіть у нас на сайті, да, або зробіть самостійно з батьками. Батьки попереджаю. Угу. Батьки вже орієнтуються, якщо у нас було щось таке дуже складне, страшнюче, скажімо, для звичайного вжитку і домашнього обіходу, тому, будь ласка, це я. Щоб знали, звідки ноги ростуть, як щось трапилось. Бо ми таке розповідали, ми таке знаємо. Пані Наталя, а чому вони отак по-різному? От тут в нас така... Як виверження волосся. Цікаві інтереси, так, да, так. А тут як квітка, а тут наче якась така. Просто по-іншому якось. А це в залежності від тих елементів, які є у нашому препараті. Угу. Зрозуміло. Тобто, так захоплююче для дітей, воно йде і... Там, ну, це все елементи фараонової змії. Вона робиться там багато-багато елементів, навіть до шкідливого ртутного міста з ємністю предмету. А воно гаряче? Оце верхнє гаряче. Оце біле маленьке, ні, цього можна. Це теж да, от, а посмикати, а потрогати, а облизати. Оце воно є. А ну, Юлю, облежи. Да, ні, давай. не можна. Примушення під час роботи, да? Гендерсна рівність, гордіє, ви що, не можна. Ну, вона в закисних окулярах і в неї дмухайте кульку. Такий. Дмухайте кульку, добре, да, давайте. І зав'язуйте, будь ласка. А воно так класно повністю виходить, мені здається, я можу годину на я це я дуже рада, що вас так захоплює, да? Це воно таке є. І, ну, це не кожен рок і проходить такому напрямку. Меншу. Зав'язуйте кульку. Не кожен урок проходить такий же ж страшнючий, такий, щоб бой. Але в кожній елементі, в кожному позначенні, визначенні хімічному, фізичному, навіть математичному, цікавість, то, що цифри, сума від 2 до 9 складають там, сума натуральних чисел складає певне значення. Це цікавості і такі новинки, які закохують дитину в науку, це треба розповідати. Бо коли вони приходять до школи, там пішли сухі вже розрахунки, все таке страшне, проблема. Є така. Я ніколи не вмію зав'язувати кульку, от ніколи. Я не знаю, як це взагалі ти робиш. Магія просто. Магія просто, але в мене в рукавичці спітніла рука. Є така проблема, оскільки ну, дитяча рука, доросла рука. Якщо хто не працює з цим, а кажу в цьому випадку, кажу діти, а тепер поважаємо іншу професію, хірург декілька годин проводить операцію, як у нього незручно, як у нього піт, як йому все, він вже втомилась людина, але він рятує життя. І ви розумієте, що цю професію і іншу, будь-яку професію треба поважати. Ну так, намагаючись, якийсь такий виховний лікбез проходить для дітей, оскільки... Ну, якщо формувати нового українця, скажімо так, то треба поважати професію іншу. Так, це правильно. Є? Ні, немає. Давай, вирухнуто, врятую. Нічого, запрошую до нас на експериментарію, майже хоч зав'язувати кульку. Я спробував. Звичайно, її діт у мене не виходить, будь ласка, допоможіть. Ну і далі. У нас є певний об'єм повітря, який є у кульці, так? Що дітей вражає? Те, що горить і щось виростає, і те, що краш тест, то, що лопається, і те, що страшне, да? Так? Так, ну правильно, ти молодець. Підійшла, ну ми ж обережно вносимо. Найбільша температура, тут ми затушили. Так, затушили. Там ми, ну тут воно росте, але ж бачимо те, що... Ага, адреналінчик, да? Що пішов, то такий захоплюючий елемент. Ото на кожному році такий ефект несподіваності і цікавості з науки я намагаюся дітям дати. І діти виходять з певним таким емоційним настроєм, що вони щось узнали, щось було незвичне, щось таке цікаве.
і пояснюючи той простий, що відбувається. А батьки також присутні, мабуть? А, можна, але останнім часом так було так, що групи переповнені. Так, вибачайте, якщо будете стояти, то... Угу. А інколи відволікає те, що дитина бігає до свого батька, там мати, матері, і так, зріжи, зроби, допоможе, давай так? Зроби, зроби. Да. А був такий досвід, навіть якщо робили, коли робили, це вже... Ого, як... А ну, можна це спробувати? Воно гаряче? Ні, воно, якщо біле, воно вже сухе, воно... Так, так, це попіл. Скажіть, а для дорослих є такий експериментаріум? Я б завітала, чесно. Добро пожаловать, якщо будуть бажання, ми зробимо. Були для дорослих у нас з дітьми, були в технічній лабораторії Ліги роботів сімейні вихідні. І приходили батьки з дітьми, і робили конструктор, і так, відійди, дитина, ну, папа, відійди, я щас зроблю, і батьки гралися більше, ніж самі діти. І дітям такі, ну що, він прийшов, лучше б я сам прийшов. Ну, всяке буває. Тому... Дійсно, навіть дорослим цікаво, і мені, наприклад, сьогодні було цікаво, я вперше таке бачив. Я рада, що я вас вразила таким запрошуємо до нашого технічної лабораторії героїв. Ми не діти, але ми також вражені. Виїзні майстер-класи не робимо, а якщо треба, без проблем. Так, ну і до речі, пані Наталю, ми знаємо, що у вас саме сьогодні, у суботу, буде захід. Розкажіть, що це буде за захід та де він буде проходити? Щелка, я не знаю. Ви ж в суботу. Так, 27 липня. Що у нас 27 липня? Експериментаріум. А, просто звичайний урок, просто анонс наступного уроку. Я думаю, що, господи, вже настільки спугалася. 27 липня в суботу у нас буде вже тема, ну, спочатку йде такий елемент. Була густина, була тиск, був вогонь, полум'я, горіння. А 27 липня у нас буде в суботу вже проста механіка, буде... намагатись показати зміну руху, не завжди все падає вниз, інколи буваються зміни, що можна і наверх, якщо воно і повинно бути скочуватися, але воно чомусь не скочується. Ефект магнуму теж таки буде цікавий, завертаючи обертовий елемент. Ну і намагатися захопити увагу дітей, щоб вони приходили до нас іще. Ну, можливо, якщо б в моєму дитинстві були такі практичні і яскраві експерименти, можливо, я б більше придавав часу саме науці. Але це було не так, коли я навчався, наприклад, в школі, в нас не дуже цьому приділяли. Ну, ми мило ще варили, я пам'ятаю. Мило варили, це добре. Так, ну що ж, пані Наталію, хочу подякувати вам сьогодні за такі небезпечні експерименти, але вони дійсно були безпечними, все це можна виробити навіть дітям. Дійсно було цікаво подивитися і навіть в такому віці, як у нас, було цікаво дізнатися про такі властивості спирту навіть та звичайних якихось таблеток. Дякую, що запросили. Ми теж вам дякуємо і, до речі, запрошуємо ще раз усіх бажаючих сьогодні, 27 липня, об 12:00 на експериментаріум.